Я будую AI-платформу для пошуку юридичних документів, публічно, з усіма помилками і фіксами. Сьогодні я не пишу новий код, сьогодні я ламаю свій власний. Точніше, я попросив AI зробити аудит мого коду агенту за продакшн практиками. І він знайшов 3 реальні проблеми, які я одразу не помітив. Швидко нагадаю, де ми. Бекенд агента вже зібраний. Агент побудований за допомогою Master фреймворку, Master Agent, один тул, наш семантичний пошук, валідація вводу-виводу через ZOT, пам'ять розмов. Здавалося, готово, можна показувати. Продемонструю роботу останньої версії Smart Assistant. Я його попрошу показати, які є шаблони для моєї задачі. Я передаю права на свій веб-сайт. І я попросив його показати, які є варіанти шаблонів для моєї проблеми. Ось як ви бачите, він одразу знайшов і порекомендував мені шаблон. Тепер перейдемо до самого аудиту. Для аудиту я написав спеціальний промпт на базі кращих практик від Anthropic. Промпт бере на себе роль архітектора, який перевіряє кодову базу за 17 напрямками, чи правильно налаштований цикл агента, чи безпечні інструменти, чи структурований вивід, як працює пам'ять і де діри в системі. А головне, я попросив його бути прямим і критичним, без компліментів. Перейдемо до самого курсору і подивимося на цей промпт і його результат. Якщо швидко пробігтися по нашому промпту, буде видно, що ми його просимо як сеньорного AI-систем архітектора зробити аудит, вказуємо 17 напрямків, по яким він повинен зробити цей аудит. І як результат, ви можете бачити його вердикт частково готовий до продакшену. Що не є погано. Проблема номер 1. Мій агент віддає готову HTML-розмітку з класами, яку я показую в інтерфейсі, а контракт на цю розмітку лежить в самому промпті. Я просто попросив модель, віддай мені ось таку от розмітку. Ви можете бачити це на екрані. Я вказую в промпті мого асистента, як він має повертати, в якому форматі відповідь. Це якраз той самий антипаттерн, коли ми пишемо please return JSON. Якщо модель змінить назву класу, поміняє розмітку або віддасть в маркдауні, мій інтерфейс попливе. Правильно? Це коли модель віддає структурні дані, в нашому випадку структурний JSON. Модель повертає форму, а не розмітку. Проблема номер 2. Пам'ять без авторизації. Ви можете бачити на екрані, що ми витягуємо з запиту, з боді запиту, наш thread ID, memory resource ID, і на базі цього віддаємо історію розмови. Тобто, по факту, з клієнта можна підставити чужий thread ID і отримати чужу розмову. Без ніякого підписа, без нічого. Це є серйозна діра в безпеці. А це юридичний асистент, і люди туди пишуть чутливі дані. Рішення просте за принципом. Всі ідентифікатори повинні створювати сервер, класти в підписану кукі і перевіряти на кожному запиті. Те, що приходить з клієнта, це дані, а не повноваження. Проблема 3. Дрібніша, але показова, що стається, коли ми не контролюємо вайп-кодинг. На екрані ви можете бачити, як обробляються помилки нашого інструменту, нашого тула, семантичного пошуку. Коли він падає, агент отримує помилку у вигляді звичайного рядка. При такій обробці помилок агент не розуміє, що робити далі. І це є антипаттерном. Через це агент може не розуміти, чи потрібно зробити ще раз виклик до семантичного пошуку, чи помилка в коді, чи потрібно написати клієнту, що інструмент тимчасово не відповідає. Зверніться, будь ласка, пізніше. Правильне рішення – це структурований об'єкт помилки. Ви можете бачити на екрані, як повинна виглядати помилка, яка приходить від тула до агента у разі якоїсь проблеми. Вказуємо категорію, чи потрібно робити ще раз виклик до цього тула, а також повідомлення для нашого агента, що сталося. Решта знахідок менш критичні. Наприклад, у нас немає observability, ми нічого не логуємо,
що трапляється під капотом нашого асистента. Це потрібно робити обов'язково. Також у нас пересікаються інструкції промпту з циклом агенту. Це потрібно буде виправити, почистити промпт. Наш фільтр персональних даних тихенько видаляє дані, не попереджаючи юзера. Нам потрібно, як мінімум, якщо ми це робимо, попереджати, що ми видаляємо ці дані, і ці дані далі нікуди не підуть. Це важливий нюанс з юридичної точки зору. Ще одна проблема: у нас немає ліміту на запити для користувача. Поки що, з сторони нашого агента. Тому що дизайн передбачує, що користувач не може зробити більше 10 запитів. Це ми також виправимо. І останнє, нам потрібно підправити трішки сам промпт для нашого тула, щоб був більш точний. А тепер головне, якщо звести весь аудит до одного речення, то воно буде звучати наступним чином. Промпт – це для тону, для судження, для м'яких преференцій. Промпт – це не для безпеки, не для контрактів і не для незворотніх дій. Для них тільки код, схеми, перевірки і валідація. Моя проблема була в тому, що я спокусився і віддав контроль курсору. І курсор написав інструкції в промпті, замість того, щоб контролювати це на рівні коду. Я вже підготував спеціальний промпт, знову ж таки для курсору, який має виправити всі наші помилки, які ми допустили минулого разу. Основний меседж сьогоднішнього відео: не потрібно довіряти ні моделі, ні клієнту на слово. В кожній критичній точці запитуй себе, а якщо прийде сміття, це сміття зламає мою логіку? Якщо так, захищайся кодом, а не проханням у промпті. Якщо тобі цікаво дивитися, як ми будуємо наш продукт за допомогою AI і показуємо всім наші помилки, фікси, то залишайся з нами, підписуйся, а в наступному відео я покажу, як я буду фіксити ці помилки.